слова килогерцами местам. Христианами кио в ухо в улицами на таран. Без придуманных историй, украденных рядких. За гартовань у битах мать сраный сил. Цены музыка, культура, и вона не для слабких. Ці куплети пулі, и вони не з холостих. Спосіб передати правду, передати дійсність. Ваша правда не чітка, а моя правда різкість. Це не для хламурних сучок і не дворових хитів. Не попса з екранів, а війна обох фронтів. По ліву і по праву, головне без фальшу. Реп частиною душі, це не на продажу. Моя тема ріже вуха, в їх вікши не слухай. Слухай, що нав'язую, дивися за піаром. Стань одним зі стада, тисячі баранів, які не бачать сонця, але бачать кольори екранів. Зніми кайдани, або залишайся там. 320 кілобіт, послання по усі міста. Розставить по свої міста, стіною Христа. Інтро до альбому, це був тільки старт, yeah. Exit Records, Lotus MC, yeah. Відкриваючи очі, це був тільки старт.